Ми з вами отримали все, залишилось тільки літаки. Я можу дати вам оптимізму, літаки теж будуть. Питання просто, які? Тому що партнери чують нас, що нам потрібна платформа авіаційна для захисту нашого неба. Це теж складова протиповітряної, протиракетної оборони, сучасна літаки. Особиста перемога за час повномасштабної війни і невдача. Дякую. По суті, я абсолютно сміливо стверджую, що ми з вами стали країною НАТО де-факто. У нас сьогодні зброя є, системи є, впровадження є, а залишилося прийняття практичного рішення де-юре. Ну, це вже питання, напевно, не сьогоднішнього дня, але найближчих, я думаю, періодів часу. З партнерами. Та чи Зеленський вам вже повідомляв про можливу відставку? Дякую. Командування, генеральний штаб планує свої операції і розуміє, що на цьому напрямку їм потрібен танковий взвод, рота, батальйон. І, виходячи з цих міркувань, вони і будуть готуватися разом на полігонах в Європі. І коли вони будуть готові, там не буде мати значення, це канадський танк, польський чи німецький. Головне, що підрозділ разом вже зібрався. І вони знають, як взаємодіяти. То тоді вони поїдуть відповідно на поле бою. Здається, сказали 16, так, контрактів вже ви плануєте. І сума, яка... Перелік країн я поки що не розкриваю, тому що деякі країни ще приймають політичне рішення теж. І моє відчуття, що 14 лютого це буде чергове засідання контактної групи в Рамштайні, але воно буде фізично не в Рамштайні, а в Брюсселі. Можливо, там буде вже оголошення, і тоді кожна країна, я хочу їм віддати належне їм право, оголосити і кількість, і терміни. Канадійці оголосили, поляки оголосили, німці оголосили, британці і американці. Решта трошечки почекає. Є дронів, і говорили, зокрема, про систему повітря-земля. Коли я став перший раз на публічній службі, це 14-й рік, секретар Київської міської ради, я зразу всім сказав, ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Рішення бути міністром оборони або не бути приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський, згідно з Конституцією. Бережіть себе, разом до перемоги.